АНГОЛОН, Серж Голон, Анжеліка та ДЕМОН КНИГА 9. ЧАСТИНА П'ЯТА ЗЛОЧИНИ у затоці Святого Лаврентія. Розділ сімдесят перший. щоб батько приїхав саме тепер, сказав КАНТОР голосом скривдженої дитини. Інакше ми тут пропадемо. Адже це якийсь жах, як у страшному сні. Глибини життєвої прірви, що відкрилися, змусили відступити юнацьку самовпевненість і категоричність. Підійди до мене, дитино, сказала Анжеліка, простягаючи йому обидві руки. Він сів поряд, опустив голову їй на плече. Доведеться їхати, сказала вона Канторові. Ти маєш розшукати батька, де б він не був, і поквапити його. Але як же вибратися звідси? з гіркотою спитав він. Кораблі заходять на місцевий рейд дуже рідко. Ларошелець прибуде не раніше, ніж за два тижні, а в нас немає навіть горіхової шкаралупки, щоб доплести до Ньюфаундленду та обстежити всю затоку. Після похорону померлої жінки вони зібралися увечері біля осередку. Маленька група надійних друзів, що згортувалися навколо Анжеліти, її сина і маркіза Вільдавре. З похороном зволікати не можна було. Ясно, що в'яле, товсте тіло померло її, ось ось почне розкладатися, швидко викопали могилу, прочитали молитву, опустили труну, встановили хрест на могильному пагорбі. Потойбічним холодом повіяло на всіх на королівських наречених, зблідлих і притихлих, на забобонних бретонців, які щось бурмотіли про нечисту силу, на місцевих жителів акадійців, Білих та індіанців, які побоювалися епідемії чуми та віспи, ці люди Анжеліки відчували на собі загальну ворожість та підозрілість, особливо після історії з росомахою. Ти маєш їхати, повторила Анжеліка Кантору, якому зараз загрожувала найбільша небезпека. Якщо не зможеш морем, підеш суходолом. Як було, коли ми опинилися на Косімакуа, поки не дістанешся до якогось пункту. Якогось порту, наприклад, до Шедіака, де вдасться сісти на корабель. Але ж у лісі повно спільників Амбруазіни, вони навряд чи дадуть мені пройти. Кантор мав на увазі розповідь піксарета. Виявивши в сусідній бухті два невеликі кораблі, він сховався за деревами і почав розглядати матросів. Серед них виявилися винуватці загибелі корабля у французькій затоці. Зараз вся ця братія блукала сусідніми лісами. Спалюючи вогненною водою індіанок. Можна було припустити, що герцогиня, дияволиця, розраховувала використовувати цих людей як свій збройний резерв. Чи може Кантор пройти через ліс, не наражаючи себе на небезпеку? Це питання було поставлено піксарету, який біля осередку курив люльку. Піксарет заперечливо похитав головою Отже, ми оточені? спитав Кантор. Анжеліка знову звернулася до Піксарета. А ти впевнений, що моряки з лісу справді пов'язані з цим сатаною в жіночому образі? Так підказує мені мій дух, повільно відповів Піксарет. Але однієї внутрішньої впевненості недостатньо, особливо коли маєш справу із білими. Я сказав у ніяке. Наберися терпіння, якщо ти зараз почнеш знімати скальпи з цих людей. Ти зійдеш або за безумця, або за провокатора, який бажає розв'язати війну. Треба, щоб вони самі викрили себе, показали своє справжнє нутро, всю чорноту своєї душі. Поки вони тільки споюють індіанок, схиляючи їх до розпусти. Але в основному вони варять смолу й лагодять свої судна, як усі моряки, що приходять сюди на літо. Поки немає підстав вбивати їх, треба почекати. Можливо, незабаром хтось із них спробує зустрітися з цією жінкою, або ж вона сама вирушить на зустріч із ними. Все це буде нам відомо. Адже ліс має очі. Чекати, чекати, невдоволено промовив Кантор. А завтра вони переб'ють нас усіх до останнього. Він рвучко підвівся. Я мушу вбити її негайно, люто сказав він. Залишати живими таких людей тяжкий гріх. Ми повинні випередити їх. Інакше вони вас уб'ють я мушу вбити її. Я готовий іти з тобою, мій хлопче, вигукнув П'юї, також вставши з за столу, але тут втрутилася Анжеліка. Будь ласка, заспокойтесь, вбивши її за незрозумілих для навколишніх причин, ви майже напевно приречете на смерть усіх нас. Треба почекати, доки не виявиться вся правда, і тоді настане розплата. Твоя мати має рацію, малюче. Підтримав Анжеліку Вільдавре. Якщо ми почнемо підганяти події, то твій батько грав депирак, швидше за все, знайде тут лише одні трупи. П'яні індіанці в лісах готові на все мерзотники, які слухняно виконують волі своєї пані, залякані жінки, доведені до відчаю люди, усе це готове спалахнути миттєво. На цих проклятих берегах криваві війни наприкінці літа звичайна справа. І одному дияволу відомі їхні справжні причини. Але я не можу залишити вас, матінко, вона ж уб'є вас. Ні, не мене, відповіла Анжеліка. Вона згадала, що так само говорили Марія і Петронілля, і виправилась. Поки що не мене. Зі мною вона розправиться лише тоді, коли відчує свій кінець неминучість своєї загибелі. У нашому розпорядженні є ще кілька днів. Вільдавре твердо дотримувався тієї ж думки. Малюче, ти маєш збиратися в похід. Тут ти найбільш уразливий. О, молодість, який благословенний час! І цей юний гнів проти незовинності цього світу. Як це зворушливо? Треба, треба спробувати знайти хоч якесь судно. У Анжеліки виникла ідея роздобути шлюпку для кантора у бритонських рибалок, і щоб задобрити їх капітана Мар'єна Альдуша, вона запропонувала свої послуги в лікуванні його хворого сина. Який знаходився на борту корабля, який стояв на рейді. Однак капітан зустрів цю пропозицію насторожено і навіть вороже, і Анжеліка нічого не досягла. Проходячи повз повзнатов по супроводі свого охоронця Піксарета, Анжеліка виразно чула ремствування і навіть насмішки на свою адресу. Деякі плювали на землю, інші, побачивши її, починали хреститися. Та ось надвечір шостого дня небо надіслало їм допомогу. У вигляді барки з квадратним вітрилом, яка кинула якір майже біля самого берега. Екіпаж зібрався було висадитися на берег за питною водою, але жителі Тідмагуша стали кричати, щоб вони забиралися звідси, що ніяких чужинців вони не потерплять і відкриють по них вогонь. Анжеліці здався знайомим гугнявий голос капітана Барки, який виявився людиною явно небоязкого десятка. Його відповідь була абсолютно категорична. Хотів би я побачити на будь-якому узбережжі світу цього, хто завадив би зійти на сушу мені та моїм братчикам. Ану, розступись, дрібното. Інакше зараз я виб'ю черепки у ваші безглузді мізки. У мене для цього є все, що потрібно. Тут Анжеліка розпізнала Арестіда бомаршана, який з пістолетами в руках уже йшов берегом у супроводі жульєни. Та малого темношкірого Тімоті з посудинами для води. Анжеліка кинулася їм назустріч. Її поява не викликала у них особливого подиву. Радий вас бачити, пані. Безстрашний ще не прийшов? Безстрашний? Які гидкі пики у тутешніх людей, вів далі Арістит. Я вже розумію, що до чого. Ви випадково зайшли сюди? І так, і ні. Ми знали, що пан граф Депейрак призначив тут зустріч безстрашному на початку осені. Гіацинт обіцяв привезти мені цукрову горілку. А як скоро він буде тут? Це питання. Це залежатиме від вітру і з боку Караїбських островів. Але коли безстрашного поки ще немає, затримуватися тут не стану. Тутешні мешканці явно не люблять візитерів. Це справжні бандити, будьте обережні і не залишайте барку без нагляду. Порадила йому Анжеліка, занепокоєно поглядаючи на народ, який стікався до берега. Я не боюся, посміхнувся Арістит, моя посудина непогано захищена. Містер Уілабі, сидячи на кормі барки, грізно гарчав на усіх, хто намагався підійти до нього надто близько. Я працюю в парі з одним гугенотиком із Коннектикуту, пояснював колишній пірат, набираючи воду з джерела, яке билося з під скелі. І відразу входило в пісок. Домовилися, хто чим торгуватиме, і добре попрацювали у Новій Шотландії. А ось тут справи йдуть погано. Що вдієш, Канада? Місцеві нічого не тямлять у ромі, воліють свій пшеничний самогон. Доведеться якось перебиватися до появи гіацинта. Я збирався почекати його тут, але щось мені не сподобалося, як нас зустріли, а потім тут усе смерділо тріскою, краще я поки піти звідси додому. А пан граф? спитала жульєна. Я чекаю на нього тут, він повинен скоро прибути. Мабуть, не так же й приємно бути тут одній, сказала жульєна, яка відчула в повітрі щось недобре, але виду не подала. Життя навчило її нічому не дивуватися. Тут жахливо, а ви для нас є просто посланцями небес. Ви так вважаєте? Арістід недовірливо глянув на Анжеліку. Йому й жульєні ніколи раніше ніхто не говорив таких приємних слів. Так, ми опинилися тут у пасті і ніяк не можемо послати по допомогу, а тепер Канторові вдасться поїхати з вами. Вона швидко ввела їх у курс справи. Розповіла про те, як із з самого початку літа їм вигадували всілякі підступи і навіть загрожували їхньому життю. Все це виконувалося руками негідників, мабуть, найнятих деякими європейськими урядами. Щоб завадити їм закріпитися на проживання у цьому районі Америки. Схоже, що з залаштунків цими мерзотниками командує герцогиня демодрібур. Дізнавшись про близькість благодійниці, жульєна зблідла невже нам ніколи не позбутися цієї злодійки, зітхнула вона. Це шахрайка, повія, вбивця, ось хто вона. Немає Божої милості на чесних людей. Виходить, дівчата з єдинорога справді призначалися нам. Я так і думав. Значить, нічого чужого ми не взяли, сказав дірявий живіт. А ви, пані, невже ми кинемо вас тут на призволяще? У мене щодо вас є обов'язки, яку рану на череві ви мені тоді зашили. Врятуйте Кантора і надішліть чоловіка нам на допомогу. Цим ви сповна сплатите свій борг і спокутуєте ті неприємності, які ви мені колись доставили. Операцію вдалося провести дуже вдало, щоб ніхто не зміг нашкодити їм в останній момент. Кантор за порадою матері сховався з вольвериною за прибережною скелею. Як тільки барка почала розвертатися, Арістід приспустив вітрило, а Кантор, злякавши, роззяв вбіг у воду, посадив вольверину і сам заліз на барку за допомогою жульєни та Ілая Кемптона. Тим часом Арістід обсипав добірною лайкою. Натовп приголомшених акадійців. Бувайте, Бовдури, кинув він їм на прощання, і барка почала віддалятися, розчиняючись у сутінковому тумані. Ніхто й не подумав пуститися в погоню.